этой площади. Я попрошу Юлию сказать, что будет происходить. Так, друзі, наші гості з Хортиці, хто ще не бачив сьогодні їхнього виступу, будь ласка, підходьте ближче, такого ви ще не бачили. На нашому майданчику театр козацького бою «Запорозький Спас». Вітаємо! Yeah.
Друзья, ваши аплодисменты, наши славные казаки, вы видели возможности их?